Ми відкриваємо, друзі, нову рубрику, яка буде називатися «Диковина з Аліекспрес». Доставай, я покажу друзям, що це таке. В кого є малі діти, то я думаю, що підійде в якості тарахкальця. Але це такий, типу, супермодний душ. Дуже його часто рекламують в тіктокове. По всіх соцмережах я от вирішив теж купити і показати вам, чи вартує купувати ось цю китайську хрінь. Перед тим, як показати її в дії, ми її розберемо і покажемо вам, що там є всередині. Насправді, друзі, ось тут мав у нас бути фільтр, але чомусь китайці не дали нам фільтра. Я ще буду їм писати, чому це вони нас обманули. Ну, тут ось такі у нас запчастини, тут така механічна кнопка, яка по ходу має вимикати і вмикати прокладочка. Розбери ось цю верхню частину. Тут таке ситечко, дуже маленьке, через яке має витікати водичка, теж прокладочка є. І сам вентилятор, ось такий, чи пропелер, чи як воно там. Судячи з того, що він тарахкає ось так, то в нас тут просто не закручений гвинт, я так собі думаю. А можливо, воно так має бути. Ну, спочатку хай воно буде так, як є, ми його протестимо, якщо що, то підкрутимо. Як бачимо, друзі, що до стандартного шлангу воно підходить, все ідентично, нормально. Давай, пробуємо перший запуск. Покажи. Ну, дійсно круто, друзі. Дійсно працює так, як має бути. Давайте я зараз дам більше освітлення, а тепер покажу, як працює чудо китайський душ. Ось, дивіться, яка краса. Точно так, як в описі в китайців. Ось така спіралька заливається. В принципі, тиск дуже класний. І єдине, що воно зручно, можна вмикати і вимикати. Як заявляють китайці, що за допомогою ось цього пропелера, який він крутиться, навіть з незначним тиском в системі у вас буде дуже круто працювати ось такий душ. Ну так, да. Я вам скажу, друзі, що душ не тільки виглядає гарно, але він ще дає такий приємний ефект. Єдине, що мене хвилює і турбує, не те, що коли ми ось сюди його вішаємо і він не тече, хвилює те, що коли він постоїть там день, два, три, ця водичка тут може просто засмердітися. А так, в принципі, дуже класний девайс, нічого ніде не підтікає, хоч на даний час він у нас вимкнений. Так що, друзі, якщо вам подобаються ось такі диковинки з Китаю, як завжди, там пальці вверх, і ми будемо щось для вас купувати і знімати.